І ще один скандал із дизайн-кодом. Фасад будинку номер 6 на вулиці Барикадній несподівано пофарбували в'ядучо-помаранчевий колір. Це багатьом кинулося у вічі. У соцмережах з'явилися світлини з коментарями, які висловлювали здивування. Вхід до будинку пофарбували волонтери від політичної партії «Голос». Під дописом фотографа Олександра Волока, зокрема, розгорнулася суперечка між авторами дизайн-коду та, власне, представниками політичної сили. Журналісти 9 каналу поспілкувалися із координатором партії в області. Віталій Жиганський пояснив, сталося непорозуміння. Фасад фарбували волонтери і просто не вгадали з кольором фарби. Хотіли зробити у тон до сусідньої будівлі. Також додав, що вони самотужки впорядкували вхід, де перехожі постійно лишають сміття і порожні пляшки з-під алкоголю. 2 липня автори помаранчевого фасаду отримали припис про те, що колір слід повернути до початкового. Часу мають до 9 липня. Також додам, що будинок номер 6 на Барикадній – цінна історична забудова. Його звели орієнтовано на початку 1910-х років. До цього ще припису у нас було прийнято таке рішення. І вже сьогодні це почнуть робити. Коли ми побачили, в тому числі на Фейсбуці, почули відгуки від мешканців, що їм не подобається це, так само теж розглядали це питання, щоб повернути просто колір той самий, який був у фасаду до цього, хоча він був в занедбаному стані, ми можемо зробити, ну, напевно, зробимо так, щоб він виглядав добре, але в такому ж самому кольорі. Перефарбуємо, тому що ми не хочемо нічого порушувати і не хочемо, щоб комунальним службам щось там завдавало якогось там так дискомфорту. Не хочемо взагалі порушувати правила міста Дніпра. І маємо коментар телефоном головного художника Дніпра Сергія Білого. Якщо я не бачу, то фасад в плохому стані, то потрібно його привести в нормальне состояние. Это очень логично, это правильно, это даже обязанность владельца фасада. Но это же совсем не значит, что нужно его красить в оранжевый или синий цвет. Какой-то такой парадокс. Люди покрасили совершенно неправильный цвет и говорят, так мы же хотели как лучше, мы же его исправили. Так нет, это не исправили.